38. числу новинок «Руске слово» у рубрики «Тижньовник» спатрачі наше место маю можливости постати з туристичні дестинації і як чече витворювання акційного плана за права меншинок. Рубрика «Наше место» пише о комунальних темах з руського керестура, о додзелюванні у стипендію руським школярам і найстарших керестурських маломатурантах, а на боку рубрики «Економія» о єшенських роботах у Коцуре і Керестуре. Культура і просвіта зазначила плани і активності Дома культури «Русский керестур» četvrtoj Na boku rubriki Ljudze rok i život, nove predloženje Feltonu Jagnje skapal rock'n'roll. Duhovni život, medzi inšim, piše o zakončenju ušorjovanja Đurđovske cerkvi i o 25. ročnici od pošvecanja otca Mihajla Režaka. Na sportu rezultati naših fotbalskih i šahovskih klubov izvidzo za u malim fotbalu u ramikoh sportskih baviskog Jaša Bakov, a jak dodatki višli, ruske slovo u Švece i ruske slovečko.